та ну це знаєш, старі друзі, а ну давайте. А то чекайте, що у вас не було? Макарчук Василь, Макарчук. Главний муляр був, молитвен гімн рував. Сережа Макарчук. Сережа Макарчук. Син, його тато Василь? А такі апартменти є в місті Портленді. Штат Орегон. На півночі штат Орегон. А, Фріпа вже знає. Знаєш, ми всі це. Ма, де ми є? Старчанський знає. Ми є штат Орегон, місто Портленд. Так. У своїх земляків, сватів. Так. Сестра так. Ліда, це моя тьоска, по-перше. Так, так. А свативу нашу Вольку з Грозненця. А так, правильно, хорошо, слава Богу. Ми покажемо Вольці Васі, це покажемо. Дайте привіт там всім ставчанцям, всім нашим друзям, братям, сестрам. Я дуже їх вважаю, люблю всіх. Най вас Бог благословить. Ми молимося за вас, моліться за нас. До встречі. Амінь. Бог. Зранку перепутала апойтмент. Чекай, зараз всі попали. Закривай очки. Зараз. Дуже раді нашим гостям, які нас посетили. Вже всі слідуючі там були. Зараз мама. Дуже раді нашим гостям. Просимо, не як не можемо це. Думали, що це все правильно, завжди моліться. Навіть можна і чуть раніше. Алілуя, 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 амінь. Нет ночі в той стране святой. Вечно светит там. Аллилуйя, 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 аминь. Молодец. Людей був, а в мене було коло 50 сіл. Я тут все скову відчував. Так, як відчував. А потім не мав час на це все. Після роботи. Я робив від ранку до 10 вечора, лягав 11 пів 12. І от від 10 до пів 12 я вірші вчив, писав, а потім спав. А вона вночі проснувся в 20 ночі, в туалет. Ти ж тут до хмельні пішла. Годину попущу до 3, то знову лягає спати. Це треба мати. Мама, є коль? Так. Тут. Ну, сакрамент. Слава Богу. Ти бодиш цього? Коли летіли самолітом. А, да, я розказав, ну що інтересно, так як ми емігранти, то на емігрантську тему розказав. Коли ми їхали на співбесіду в Москву. Ну ти церква наша помолилася, щоб Бог благословив здорову. Приїхали ми з Москви співбесіди. Ну ти присвітила її, лідер брат присвітила. Каже, хто має привіт передати? А я кажу, браті, сестри, прийміть привітання. З Москви, із Києва, бо ми ще в Києві були. Павло якраз кінчили духовну семінарію і випускний день був. І ми там були на тій випуску, диплом почали. Я передав привіт з Києва, з Москви, а потім казав, браті, сестри, ви вибачайте, що задержу трохи вас.
Ви усі чекали, що, що я скажу про Москву. Ви всі хотіли знати. Результат, так чи ні? Я кажу, браті, сестри, вибачайте, що задержу трохи вас. Ви усе на ус мотаєте, бо живемо в останній час. Тут секретів у нас нема. Все по правді відповідаю. Тепер стурбована душа, бо свіжий клопіт маю. Моя мама захотіла нас в Америку взяти. Тепер я і дружина Ліда стали переживати. Все каже, як є. Ну, да. Путь дорогу я спішив, гроші довго я шукав. $600 завинив, бо з Москвою діло мав. Там в Москві в посольстві США нас по Біблії ганяли, яка в Америці рідня. Вони мене питали, кажу, що мама, брат, по Біблії я екзамен здав, все по правді говорив. Статус біженця дістав і ніби духом чуть ожив. А сину нашому Павлу пароль статусу дали. І прийдете ще йому, якого спонсора знайти. Нам там лекції читали і показували кіно. Ми тепер вже в курсі справи, яке в Америці добро. Ми під опікою держави трохи будемо, мов, в раю, а потім по хаті папа Карла, щоб не вилетіти трубу. Ось я сказав, ти ж Це правда, це правда. Ну, відки це сочиняє? Це так. Поїзд їхав вдома, там. Кав, хотів би гроші заробити та вернутися назад, щоб діло Боже тут робити. Яка думка тепер у вас? Тому кажу, отож думаю, гадаю, що ж робити при мені? Іти до американського того раю, чи будь на рідній тут землі? А в залі молітом гукнули. Лишайся, брат Коля, у нас. Хто не буде ще сказати на кордоні грати? Нам скучно буде без тебе. Лишайся у нас. Я думав, думав, і ще й вагався, справді вагався. І мене Чернецьку стримували не їхати. Такий як Яків Чорний. Дякую, відвернувся. Він був в Америці за півроку, і він вже в Чорному районі, негри на надоїли вінки. П'ятя цього не був, 2 роки з Сакраменто вернувся. Хочеться розгальнені, бути в церкві з братами сині. Я був молодий, радувався тоді, як молились ми в церкві селі. Мило серце відкриття і сумови свої, спас мене там чи в церкві селі. Ой, я радую думки, прокинули ті. Наші дні так молились усі, як молились колись у селі. Треба серце відкриття, Ісус благословив, як благословив колись.